коли от дріжджі, от тісто, дрожжеве тісто, знаєте, от коли його робиш, це дрожжеве тісто, і коли за ним не слідкуєш, коли просто воно не контрольовано, нічого, воно починає вилазити заверх, зверх дріжджі і стікати вниз. От я вважаю, це відбулося в країні, коли вже теркаць людський урвався, він як дріжджі пішов вже перехнув через верх. Якщо ви маєте на увазі відносно нашого, от те, що в нас в Хмельницькому СБУ, скажу вам так, мій тато покійний, на жаль, він мене вчив брати відповідальність, він сказав мені так: Сергію, якщо ти робиш який вчинок, ти навчись за нього відповідати. Знаєте, я взяв відповідальність, я пішов на СБУ, ну я не сам пішов, у нас пішло 4 чоловіка, мої побратими. Ну, затичних не буду називати хто. Ми пішли самі. Ми пішли тому, щоб побачити, що робить Альфа, яка наша Хмельницька Альфа. Що робить Хмельницька Альфа? Тому що коли почали розстрілювати хлопців на Майдані, ми розуміли, що це тільки спецпризначенці, снайпера, це могли бути тільки люди іменно такої спеціальності. Ми прийшли, я десь хвилин 20 стояв біля СБУ, стукав, ну, ніхто не вийшов, далі підійшли люди, і ви бачили вже далі наслідки, всі бачили в Ютубі скрізь. А хто привів цих людей? Ви знаєте, я не знаю, тому що кажу, я в цей момент, коли людей не було, ми прийшли 4 чоловіка, ми прийшли, нас не з людьми прийшли, ми прийшли самі. І що до цього привело? Привело до того, що тупість нашого, я вважаю, тупість керівництва СБУ. Чому Райко, це пограна академія, чому на будівельні наші ці МВСники, тоді сьогодні Нацгвардія, чому навіть ті залишки Беркута, які знаходяться, ви знаєте, на Дальних Гречанах, чому вони прийняли, чому нормально все відбулося, навіть командир 8-го полку Нечаєв Олег вийшов і теж перемовини провели. Чому не вийшло керівництво СБУ? От давайте, може, краще задати їм це питання. І чому до сьогодні ще не проведено розслідування по нашому СБУ і не зроблені висновки? Чому він ходить, Крайтер, на волі, ходить по СБУ всеукраїнському, ходить при погонах? Чому він не сидить в тюрмі, коли він все привселюдно заявив, що дав наказ стріляти він? Багато є чому. Я кажу, я собі відповідальність не знімаю. Я пішов для того, щоб... Я пішов для того, щоб ми зупинили, щоб не дати Альфі виїхати на Київ, розстрілювати моїх друзів, побратимів, які були в той час на Майдані. Але, Сергію, таке ще запитання. Але ви були один з тих, хто бив двері? Так, так. Я був один. Ну, давайте так. Звідки взагалі, чим били, звідки це взялося і для чого? Ну, на відео це все вже є. По-перше, ми рвали двері, якщо пам'ятаєте, там на відео все є, я рвав ручку, відірвав ручку. Просто хлопці взяли і з лівої сторони розбили вікно для того. Я просто розчищав, до речі, потім зверніть увагу на відео, я розчищав для того, щоб було безпечно залізти всередину, для того, щоб зайти всередину. Розчищали, робили. А для чого було заходити всередину? А для того, щоб, я ще раз наголошую, для того всередину заходити, щоб подивитись, де знаходиться Альфа. Чи Альфа поїхала стріляти людей, чи вона на місці? Але давайте я ще додавлю трошки інше. Будемо говорити, на сьогоднішній день є така версія, що там зброя, об'єкт. Нема питань. Зброя, об'єкт, у нас же так же зброя, об'єкт і міліція. Але чомусь ми заходили, у нас питань ніколи не було. І обласна міліція, і міська міліція, і прокуратура. І військомат, де теж зброя була. Але в нас проблем не було з цим. Чому тут тільки виникли проблеми? Може задати питання, це не до мене? І будемо говорити, я не знімаю себе ніяку відповідальність, абсолютно я готов відповісти. Але я думаю, що все-таки свої крапки над її розставить історію.